Американські спецслужби щодня стежать за 5 мільярдами власників мобільних телефонів. Таку шокуючу інформацію оприлюднило авторитетне видання Washington Post завдяки співробітнику ЦРУ Едварду Сноудену. Агентство національної безпеки Сполучених Штатів запевняє, масове стеження законне. Спецслужби роблять це не спеціально, хоча обробляють велику кількість інформації. Дані про абонентів в основному надходять через сотові вишки.